Верховна Рада обмежила обіг пластикових пакетів. Відповідний закон народні депутати ухвалили 1 червня. Під заборону потрапляють тонкі та оксобіорозкладні пакети, щоправда, не всі, принаймні, на перший час. Порушникам загрожує штраф, більше розкаже Юлія Лобурак. Надтонкі, тонкі товщиною до 50 мікрон та оксорозкладні пакети в Україні будуть заборонені. За відповідний закон проголосували народні депутати. Як виняток дозволена тільки первинна упаковка для м'яса, риби, сипучих та льоду. Обичні пакети, класичні, які у нас з вами в супермаркетах, вони звичайно від 15 до 50 мікрон. Тобто от всі от пакети, які тут представлені, в принципі, це разнообразие толщини. Тобто от це где-то в середньому 7 мікрон, 10, можливо, 15. Поліетиленові пакети згубно впливають на флору і фауну. Під час розкладання з них виділяються отруйні речовини. При потраплянні до організму вони провокують появу захворювань, у тому числі онкологію. Это бисфенол и стирол. Они квалифицируются как третий класс опасности. При длительном вдыхании паров бисфенола, например, он обладает канцерогенными свойствами, а стирол вызывает токсические поражения печени. Шкідливими є і так звані оксобіорозкладні пакети. Окрім поліетилену, до їх складу входить спеціальна добавка, яка нібито пришвидшує процес розпаду. Але для цього потрібні певні умови, які в природі не завжди збігаються. Обмежувати розповсюдження поліетиленових пакетів планують поступово. Для повної відмови від тонких буде 9 місяців від набрання чинності закону. Оксорозкладні під забороною з січня 2022-го, а от надтонка первинна упаковка для м'яса, риби та сипучих з 2023 року. Але щоб вирішити проблему забруднення, цього недостатньо, вважає еколог Ірина Вихристюк. Це той закон, який неможливо проконтролювати його дотримання. Питання мінімізації використання в побуті таких пластикових пакетів, це в першу чергу залежить від свідомості самих громадян. А от думки одеситів щодо заборони пластикових пакетів розділилися. Підтримую цю позицію, тому що вже час подбати про наше навколишнє середовище. Можливо, це буде певний дискомфорт на першому етапі, але люди згодом звикнуть і, звичайно, можна буде адаптуватися, придумати якісь торбинки, власноруч пошити, там легкі, які не будуть важити дуже багато, так, і їх використовувати кілька разів. Запрещати нельзя ніяк, тому що все везде йде, везде пакети годяться. Ну, а такі пакети нужны, обязательно нужны. Особенно старикам. Идешь, перекладываешь из сумки, две пакеты несешь. Конечно, вот с такой большой сумкой удобно ходить, а вот в маленькие пакеты, где овощи накладывать, ну, я не знаю, какая альтернатива. Как вот складывать мне каждую картошку или как морковку все перепутать, ну, не знаю. Это, конечно, надо какая-то замена. Ну, бумажные, говорят, будут пакеты, это будет хорошо. Експерти стверджують, від пластикових пакетів треба повністю відмовитись. Тим більше альтернатив зараз дуже багато. Це і екосумки, і багаторазові торбинки, і паперові пакети, та навіть пакети з опалого листя. Окрім того, на ринку вже з'явилися біопакети з крохмалю. На сьогоднішній день ми можемо вам представити крохмальний пакет в 100 мікромікрон. Він екологічний на 100%, тому що він зроблений з кукурудзяної гранули. Розкладання таких пакетів відбувається значно швидше, запевняє Світлана Вовк. До прикладу, у промислових умовах на все знадобиться 2-3 місяці, а при домашньому компостуванні – орієнтовно півроку. Проте виробництво крохмального пакету у порівнянні з пластиковим більш затратне. На самом деле процесс точно такой же, как обычный полиэтилен, но вопрос в сырье. Сырье и получение сырья достаточно дорогое. Еще один момент, что это все-таки инновационное производство, не выработалась технология производства работы именно с крахмальным пакетом. Если здесь все понятно, то здесь еще мы приспосабливаемся как-то, и это тоже как бы влияет на цену. Але виробникам, магазинам, закладам харчування та надання послуг все ж доведеться відмовитися від заборонених пакетів. У протилежному випадку їм загрожує штраф від 8,5 до 17 тисяч гривень. Санкції передбачені і за безкоштовне розповсюдження пакетів. Проте закон ще має підписати президент. Юлія Лобурак, Олексій Філіпов, Олександр Полуєв, Євген Ячменцев, 7 канал.